чергах, як тут лучше. А ви з котрої години стоїте? Ми стоїмо з 4:25. З 4 ранку стоїте? Ну чого ви пропустили? За кого? Залишається 5 землі, решта вийти. І так буде простіше і швидше. Кількість голосів виборців подана за кожного кандидата на посаду міського голови. Байцем 7, Голєва 47, Данильчук 64, Іванюк 19, Тононович 4, Кралюк 16, Кудрявцев 100, Кучер 26, Марищук 9, Москвич 9. Романюк 512, Толстенюк 348, об'єднання «Батьківщина» 100, партія «Наш край» 39, об'єднання «Свобода» 170, блок Петра Порошенка 121, громадянська позиція 22, радикальна партія Олега Ляшка 64, партія «Нова держава» 6, партія «Соціалісти» 3, об'єднання «Самопоміч» 90, опозиційний блок 14, партія «Зелених» 4, Європейська партія 26, Громадянський рух «Народопротвор» 63, об'єднання «Патріотів Укроп» 412, партія 21.